Тільки Ірина в ній. А я казав, тому що це очевидно. Ну от троєцька, проста троєцька, не потягнула десяточку. 10 із 10, я казав Остапчук. Тетяна Богданівна, а я... Ну я можу щось зробити. От якраз з вами ми попрацюємо. Так, просто повторюйте за мною. Просто повторювати, окей? Притрушене чмо. Давайте. Притрушене чмо? Так, голосніше, впевненіше і в цю сторону. Притрушене чмо. Я вибачаюсь, мені сорок? Ні-ні-ні-ні-ні, тут така терапія, ви відпочивайте. Ну, хорошо. Кучерява свинюка. Кучерява свинюка. Так смотри, я вибачаюсь, ви мене що, ображаєте чи що? Та заткнись, ти рулька ходяча! Та заткнись, ти рулька ходяча!